Це сімейна амбулаторія номер 5. Сьогодні день малюка. Проходять плановий огляд, а також роблять щеплення. Медики пропонують вакцинуватись від грипу дітям від 6 місяців. Грипу підвержені всі слої населення, від младенців і... Грипу піддаються всі верстви населення, від немовлят вагітних до старших людей. Тому всім пропонується вакцинація від грипу. Особлива увага у нас приділяється вагітним, тому що перебіг даної хвороби важкий, є ускладнення. В принципі, ми боїмось не самого так грипу, як його ускладнень. Тому вакцинація йде повним ходом у нашому закладі. Як пояснює Олена Анфьорова, процедура щеплення від грипу однак. Як для немовлят, так і для дорослих. Перед вакцинацією малюкам проводять повний медичний огляд. Вимірюють зріст, вагу, температуру тіла, прослуховують стетоскопом, перевіряють стан горла. Якщо всі показники в нормі, направляють на щеплення. Немовлятам роблять укол в ніжку, для старших дітей та дорослих – в руку. Анастасія Небелиця, мама двох діток, принесла 9-місячну донечку Катерину на плановий огляд. Категорично проти вакцинації від грипу. Діло в тому, що, мені кажеться, що іменно від грипу. Справа в тому, що мені здається, саме від грипу. Щеплення. Тим більше в вакцині у нашій країні, я не впевнена. Я вважаю, що вони брудні і їх склад не настільки чистий, щоб колоти їх. Я боюсь колоти всілякі щеплення своїй дитині. Молода мама взагалі проти будь-яких щеплень. Останню вакцинацію, яку робили її дітям, це БЦЖ старшому сину. Ми зробили йому оце щеплення, в якій я була ще більш-менш впевнена, тому що це досвід багатьох років. Ось, а зараз вакцини виробництва Індії, Пакистану. В них я не впевнена. Вони також брудного складу. І такі щеплення своїм дітям я робити не хочу. Марина Павлович навпаки – за вчасну планову вакцинацію. У молодої мами обидві дитини мають всі щеплення. Краще провакцинуватися. Якщо АКДС, поліомеліт обов'язкові, то краще їх зробити. Краще було б, якби БЦЖ, яке всім у 14 років відмінили, її зробити – це було б шикарно. Тому що імунна система як справляється? Ми ж робимо живі мікроорганізми, які дають імунній системі робити захист для дитини. А якщо дитина не буде захищена, дитина буде хворіти. Чому спалахи кору? Треба вакцинувати вчасно і все. Олена Анфьорова говорить, частина дітей, які обслуговуються в її закладі, мають щеплення від грипу. Додає, навіть зараз можна зробити щеплення від грипу. Навіть і до розвитку епідсезону ми чекаємо. І в розпал епідемії ми теж повинні робити вакцинацію від грипу. Навіть якщо людина мала контакт і почалось захворювання, ми також його вакцинуємо. Чому? Тому що антитіла виробляються, і це захист додатковий вже. У нас організм якби отримає готовий захист від цього захворювання. Катерина Лисюк, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.